Відео надано сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 528. У бабусі в саду виросли 13 білих і 8 червоних троянд. Скільки букетів може зробити бабуся, якщо до одного букету входить 3 білі та 2 червоні троянди? Скільки квітів і яких залишиться? І так запишемо коротку умову задачі. І так, до одного букету входить 3 білі і 2 червоні троянди. З 13 білих і 8 червоних троянд невідомо, скільки вийде букетів. І залишиться також невідомо білих та червоних троянд. І так, розв'язання. Як же нам дізнатися, скільки вийде букетів із 13 білих і 8 червоних троянд? Давайте спочатку по черзі дізнаємось, скільки букетів вийде з білих троянд і скільки із червоних. І так, перша дія – давайте брати білі троянди. Ми знаємо, що в один букет входить 3 білі троянди. Тоді з 13, скільки ж вийде букетів? Треба 13 поділити на 3. Дорівнює. 13 на 3 не ділиться націло. Підбираємо таке близьке натуральне число до 13, яке націло ділиться на 3. Це 12. 12 поділити на 3 маємо 4. І остача 1. Тому що 13 відняти 12 буде 1. І так, ми отримали 4 букети. Вийде із 13 білих троянд. Другою дізнаємось, скільки ж вийде букетів із 8 червоних троянд. Ми знаємо, що до одного букету входить 2 троянди. Тоді 8 поділено на 2 дорівнює. 8 націло ділиться на 2. Це буде 4 букети. Вийде із 8 червоних троянд. Отже, якщо ми подивимось на першу і другу дію, ми бачимо, що і з білих, і з червоних вийде по 4 букети. Тобто всього у нас бабуся зможе зробити 4 букети. Тобто на перше питання ми вже відповіли. Друге питання в задачі питається, скільки квітів і яких залишиться. Ми бачимо, що 13 білих троянд з остачою ділиться на букети. Так? В остачі у нас буде 1, тобто одна біла троянда залишиться. А з червоних не залишиться жодної, тому що вони націло діляться на 2, тобто поділяться без остачі на 4 букети. Отже, пишемо відповідь. Вийде 4 букети, то та одна біла троянда залишиться. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!